Це кадри відео з відкритого Кубку світу Конгсао. Хмельницьку команду представили 11 спортсменів, каже директор спортивно-підготовчої поліцейської школи Самсон Право Гарі Осідлевич. Всі наші спортсмени, і в тому числі я виступали, я, наприклад, виступав в трьох версіях, але отримав перемогу тільки в двох версіях. Це ката зі зброєю, виступав в образі монаха Шаолінського монастиря і в сімі-контакті. Мої суперники були з Словакії, були з Польщі, ну, я один з України. На відкритому Кубку світу було представлено декілька вікових категорій, починаючи від 6 років, додає Гарі Осідлевич. Виступали змагання по версіям ката зі зброєю, ката без зброї, мікс-куміте – це дуже інтересна версія, де перший раунд проходить поєдинки за правилами семі-контакта, другий раунд проходили за правилами дзюдо до китка, і третій раунд проходили за правили джиу-джитсу, це на колінах, боротьба в партері. Артем Худяков займається єдиноборствами вже півтора року. Після закінчення школи мріє вступити в прикордонну академію, каже хлопець. Це моє третє змагання, таке міжнародне рівня. Я виступав в Чехії на таких змаганнях і в нас на Україні, в Харкові, нас з козацького добою, у нас були міжнародні змагання. Я хочу поступити в програну академію, і мені ці рукопашний бій поможе в цьому. На цих змаганнях Ігор Ліщук здобув 2 золотих і 1 срібну медаль. Найголовніше на змаганнях такого рівня правильно себе налаштувати, каже спортсмен. Підготувати себе морально і фізично. Щоб не боятися, на деяких змаганнях, коли ти думаєш, що ти програєш, ти проігруєш. А коли на таких серйозних змаганнях запрограмовуєш себе на перемогу, і виграєш так. Хлопець почав займатися єдиноборствами 5 років тому. Найбільше хвилювався на перших змаганнях, згадує призер чемпіонату Європи з єдиноборств Кубку Конгсао. Перші змагання, там було саме страшніше. Я перший раз, так сказати, получив. У Хмельницькому в 2016 році, тільки місяць тренувань, і мене зразу так взяли, я такий трошки получив, все ж таки друге місце теж непогано. Зараз спортсмени готуватиме до чемпіонату світу, який відбудеться в Німеччині через місяць. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.